розуміння домену, розуміння бізнесу свого замовника. Це все базується на моєму проєкті, який зараз ще він в процесі, ще діє, так? І я зараз розповім кілька слів про свій проєкт, щоб ви розуміли, які в нас були основні чинники, які впливали на реалізацію проєкту, і, можливо, буде щось перегукуватися з тим, де ви зараз працюєте чи раніше працювали. Починаємо. Отже, загально хочу зробити такий ніби огляд того, що ми робили. Це не був стандартний софт-замовник проект, так? Дуже часто є саме замовник, його сторона і софтвер. Між нами ще був фактично продакт-менеджер, ніби така прослойка, посередник, посередник на його боці завжди є продакт-менеджмент, так, не project, а продакт-менеджмент, часто архітектура. А клієнт, щоб ми термінологію розуміли, це якраз є оцей кінцевий замовник, який прийшов для того, щоб зробили продукт. Він платить гроші. Ось, з боку софтсерву була команда, 4 девелопери, 2 QA і 1 PM. Так, отже, на замовнику посереднику product management ми драйвуємо project management. Загальний оверв'ю кінцевого клієнта та взагалі домена. Так? Це як компанія, яка фактично поставила собі за ціль вийти на ринок інформаційної безпеки, створити solution, який допомагав би великим організаціям відслідковувати стан своїх активів компанії і дивитися, наскільки де в них є слабкі місця щодо інформаційної безпеки, оскільки в Сполучених Штатах і взагалі зараз у світі піднімається рівень розуміння, що інформаційна безпека є дуже важливою, і навіть маленькі компанії хочуть проходити всілякі сертифікації, наймати сертифікованих людей, щоб рівень інформаційної безпеки в них в компанії підвищувався. Наш замовник вирішив війти в цей ринок і стати, він був, ну, досить таки амбіційний, і стати одним з лідерів щодо аналізу інформаційної безпеки в організаціях і якихось консультаційних послуг. Компанія досить таки маленька, біля 5 працівників. Вони розташовані в Техасі, в Сполучені Штати, і в основному націлені були на Сполучені Штати. Це і так загально. Тому основний домен – це є інформаційна безпека і різні засоби, які потрібно втілювати в організації для того, щоб підвищувати рівень цієї безпеки. Що ж ми мали з самого початку, коли зайшли на проєкт? Якщо чесно, на перший день, коли вся команда зібралася, ми не знали фактично нічого. Ми знали тільки те, що це буде десь приблизно з інформаційною безпекою пов'язано. Жодної документації, жодних вимог, немає фактично дорожньої карти продукту, product roadmap. Є загальний якийсь vision, як це має робитися, але поетапно і що має бути чи перед чим, звісно, ніхто не знав. Product owner в посередника, він перший раз працював на проєкті за останні 5 років. Це досвідчена людина, але вона давно вже не мала нічого з проєктами. Відповідно, методології Agile, які дуже активно саме 5 останніх років розвиваються, для нього були так, ну, я знаю, що це таке, але я з цим майже ніколи не працював. Представник клієнта – це є людина, яка перший раз працювала взагалі на проєкті software development. Ну і команда. 4 локації в Україні. Наша маленька ніби команда, але от 4 локації. Це було дано, і як ви розумієте, з цим було пов'язано багато челенджів. Команда наша була складена абсолютно нова. Ніхто
перед тим не працював разом. І це є семеро людей в чотирьох локаціях. Я як PM у Львові сиджу, був один архітектор в Івано-Франківську, і бекенд-девелопер Івано-Франківську, два фронтенщики в Дніпропетровську і два QC-інженери Івано-Франківськ і Дніпропетровськ, інший офіс. Те, що вони в одному місці, абсолютно не означає, що вони бачились. От, тобто, Distributed Team додавала ще дуже багато до того, що в нас не було можливості сходити на каву, перетерти якісь робочі процеси, сходити на пиво після роботи. І взагалі комунікація по ремоту, вона накладає дуже багато обмежень, і особливо це є великий фактор, який робив тяжкою мою задачу піднімати розуміння командою потреб замовника, і саме бізнесу і домену. Тому хочу, щоб ви це розуміли, коли ми почнемо говорити про якісь методи, які я застосовувала, тримати це в голові, тому що це є визначальний, насправді визначальний фактор. Ось, їдемо далі. Там ви ще всі зі мною? Я сподіваюся. Добре. Дивіться, на проєкті, звісно ж, було дуже багато челенджів. По-перше, кінцевий замовник жив в режимі стартапу. Стартап, на попередніх проєктах своїх я вже зрозуміла, що стартапи це є надзвичайно щось цікаве, челенджінг. В нашому світі, який постійно змінюється, це є один з найцікавіших способів перепробувати багато чого і за короткий проміжок часу. Проте він собою несе багато перешкод і моментів, які треба придумати, як подолати. І проект фактично почався без сформованого віжена, родмепу, реквайрментів. Інколи скоп робіт не був визначений навіть для наступного спринта, коли ми вже підходимо до кінця спринта першого. Що будемо робити в спринті другому, майже ніхто не знає. Є якісь загальне бачення, але ми не знаємо про це. Спочатку ми ще чекали на якісь мокапи нашого веб-сервісу, це веб-сервіс, шкода, що я не сказала веб-сервіс, чекали на якісь мокапи, звісно, вони не приходили вчасно, потім перестали взагалі приходити. Ось, реквайрменти на теперішній спринт деталізувалися під час вже спринта. Тобто ми складали, як планували спринт, інколи не всі реквайрменти були на місці, деталізація приходила вже там на третій-четвертий день, тому що ще замовник не знав, все було дуже в режимі такому швидкому. Для наступного спринта реквайрменти інколи змінювалися після демки теперішнього спринта. Тобто в нас в п'ятницю ввечері демка, подивилися, клієнт подивився. В нього прийшла геніальна ідея, пріоритизація і деталізація вимог на наступний спринт могла абсолютно змінитися через вихідні. Ось. Так само і пріоритети змінювалися посеред спринта, оскільки кінцевий замовник йшов до користувачів кінцевих, робив якісь презентації, вони казали, от мені би було ще додати ото-то, і пріоритети мінялися. Дуже раптово, магічно. Ось, ну і додавалася робота, оскільки, знову ж таки, фідбек від кінцевого замовника вважався як одним з найважливішим. І тому ми додавали якусь роботу, щоб заделіверити те, що хотів кінцевий користувач нашої системи. Ось, такий маленький додаток, щоб ви розуміли, ми жили по скраму. І, як ви розумієте, досить таки важко жити по скраму в таких умовах, коли ти не можеш зафіксувати скоп, ти не можеш запланувати навіть нормальну роботу. Я мовчу про estimation, про team velocity, всі ці гарні fancy words, що багато хто використовує і знає. Але ми прийняли таке рішення, що без жодних нарікань ми будемо шукати найкращий процес, який задовольнить потреби нашого клієнта. І, в принципі, ми в кінці прийняли, ми зрозуміли, що ми прийняли ще рішення, бо проект, який планувався на 2 місяці, щоб зробити пілот, ми офіційно, ми продовжили на 5,
повною командою, це семеро людей. І зараз ми на стадії вже extended team, тобто в нас всього залишилося п'ятеро, але підписали контракт ще на півроку. І виглядає так, що функціонал буде розширюватися, і, можливо, ми повернемо команду до наших розмірів і будемо продовжувати проект ще на півроку. Тобто з 2 місяців ми отримали рік і 5. Ось. І насправді, як фідбек від замовника, що основне, що їм сподобалося, це те, наскільки швидко ми відповідаємо на їхні запити. А нам це вдалося зробити тому, що ми з часом зрозуміли, які в них є потреби і яка в них є бізнес-модель. І саме це є основний челендж, який я побачила, коли ми прийшли на проект. Це те, що команда, хоча складалася з ну, досить сеньорна, ну, досить сеньорна. Тобто в нас було архітектор, сеньор і все решта, два сеньори і три інтерміда. Тобто не було джуніорів і трині на проєкті. Але незважаючи на це, команда, як в принципі, дуже багато схильних людей в нашій індустрії, вона сфокусована на технічну імплементацію на якихось вимог і на покращенні якості і от саме юзабіліті, як користувач використовує цю систему. І команда, коли має такий фокус, вона інколи втрачає з поля зору те, що хоче замовник. І коли замовник каже, мені за 3 дні потрібно заделіверити таку фічу, команді стає дуже важко, бо вони розуміють, що з тою якістю, яку вони звикли працювати, з тою юзабіліті і так добре написаний код, вони це за 3 дні зробити не можуть. Починаються ниття, починаються сварки, що ми це не можемо, це дуже напряжно, так недобре, а замовнику це треба за 3 дні. Ось. І для мене, ну, для мене було дуже важливо зрозуміти, чи ми можемо казати замовнику «ні», так? Чи його бізнес-модель нам це дозволяє. І також було донести до команди розуміння, що ж саме ми робимо, в якій і в якій сфері ми працюємо. Ось, це був основний челендж. Що ж, ну, чому це є проблема? Я насправді вважаю, що software development – це як чому саме development? Ви знаєте, що в англійській мові development спочатку це є от будівництво. І так само ми маємо слово архітект, так, інженер. Це software development це так само, як звичайна реальна архітектура та будівництво. Без того, щоб розуміти, як буде використовуватися будівля, які є основне її призначення, дуже важко, а інколи неможливо її задизайнити та побудувати. І це, оскільки на нашому боці була ще й відповідальність за архітектуру нашого солушена, то було дуже важливо навчити команду розуміти, що ж вони роблять, хто буде використовувати цей продукт і як його будуть продавати. Оце дуже важливо. Як його будуть продавати кінцевому користувачу, щоб замовнику дати той продукт, з яким він зможе працювати з точки зору маркетингу, з точки зору сейлз, і потім як буде кінцевий замовник користуватися як юзер кінцевий. Ось. І що ми робили? Я буду розповідати таку історію з 10 кроків, які я втілювала на своєму проєкті, і саме по тому, ну, що ми перше робили, що наступне, тобто в хронологічному порядку. Ось. І це є 10 таких речей, це не tips and tricks, це просто речі, які ми зробили, вони всім відомі, просто ми їх об'єднали докупки і пропрацьовували більше розуміння вагомості оце, знань людей з свого домена і бізнес-моделі клієнта. Зразу скажу,
Це працювало для мого проекту, і я не обіцяю, що це буде працювати. Я не несу жодної відповідальності, якщо ви щось використаєте, у вас воно не спрацює, і щоб потім до мене не йшли і казали, а ти казала. От, це працювало для нас, і насправді вся команда, ми робили проектну ретроспективу. Це є ті все, які команда для себе витягнула, і було озвучено, що кожен з нас, коли піде на нові, ніби на нові, буде намагатися в своїх командах використовувати ці елементи, бо це працювало. Ось. Отже, почнемо. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Якщо ви живі, давайте чути, що ви там, що мене хтось слухає, що я вас ще не занудила. Ось. Перший. Я як PM виконувала функцію Requirement Manager і Scrum Master, тому більшість цих тіпсів будуть направлені саме на лідерів. Лідерів команд. Це може бути якийсь сіньор девелопер, це може бути от людина, яка виконує функції PM-а, координатора, бізнес-аналітика, це може бути і джуніор, і може трейні. Це є людина, яка розуміє потребу, і людина, яка хоче, щоб її команда досягала і деліверила хороший продукт. Лише з такою настановою в серці можна це зробити, якщо ви хочете щось змінити і щось покращити. І, в принципі, посада абсолютно не має значення. Ми на себе, в себе на, ну, в команді ми визначилися, що в нас немає посад, в нас є ролі. Роль може виконувати будь-який член команди незалежно від його рівня. Тому requirement management інколи виконує, ну, дуже часто виконує не я як requirement manager, а вся команда чи певні її члени. Так само, як Scrum Master, коли мене немає, я зараз тільки на 25%, і є потреба якісь речі зробити, це виконує команда, і абсолютно немає ніяких заперечень. Ми працюємо ролями, а не посадами. Ось. Тому ці тіпси будуть, я думаю, корисні незалежно від того, хто тут є, хто слухає, і яку роль чи яку посаду ви займаєте на проєкті. Ось. І насправді для того, щоб навчити команду домену, ви самі маєте його знати. Це, здається, дуже очевидно і дуже просто, і ви собі думаєте, навіщо ми про це говоримо, але я розповідаю, як я це робила. І коли я тільки прийшла на проект, фактично перший тиждень по ночах для того, щоб завжди бути on track, так, я вчилася. Я повторила і вивчила матеріали по сертифікації ISO 27001. Це є стандарт інформаційної безпеки. Це є те, що фактично наш solution, наш сервіс, щодо якого він мав працювати. Мені пощастило, тому що на попередній фірмі я була сертифікована саме як інформаційний спеціаліст інформаційної безпеки по цьому стандарту. Мені треба було це все повторити. То в мене було відчуття, що це таке і як це, з чим його їдять, але все-таки дуже багато матеріалів треба було перелопатити наново. Я попідписувалася на всі можливі ньюслетери, які були з ресурсів, просто шукала хороші блоги, читала, що таке інформаційна безпека, які є основні тренди, які є зміни в законодавстві в Сполучених Штатах, які фактично несуть компанії втрати через це, для того, щоб знати, про що говорити з кінцевим клієнтом, що спілкуватися однією мовою, і коли від них йде запит на якийсь елемент, тобто якусь фічу, щоб я розуміла, навіщо ця фіча в цьому продукті, що вона дасть кінцевому клієнту і яку його потребу вона вирішить. І от тут було важливо зрозуміти, які є основні потреби в організації в сфері інформаційної безпеки. Ось. Також я вивчала матеріали щодо систем таск-трекінгу. Це була частина нашого солушена UI UX. Оскільки в нас свого дизайнера не було, і в замовника дизайнер був трохи такий, в нього були криві руки. Ми його назвали криві руки. Тому це треба було для себе підтягнути, щоб
коли ми спілкуємося з фронтендщиками, щоб я могла приймати зважені рішення. Тобто спочатку було дуже багато навчання. Що я ще використовувала? Я обов'язково записувала собі це все, робила таку ніби knowledge book. Я записувала ці всі матеріали собі, десь збирала докупки. І ті, які було легко перетравити для команди, знаючи, що вони з інформаційною безпекою, з стандартами, з контролями, з тими всіма речами, вони не дуже знайомі. Те, що було легко перетравити, і саме де є потреба кінцевого замовника, я шарила з командою. Я шарила це знання, ділилася знанням на делі скрамах, на мітингах планування, намагалася пояснювати, от дивіться, от тут цей момент навіщо? Як ви думаєте, навіщо він замовнику? Давайте проговоримо, яку воно вирішує проблему. Обов'язково на one-to-one meetings розмовляла з людьми, що їм є ще не зрозуміло з наших вимог, що їм не зрозуміло саме в бізнесі. Ось, і знову ж таки шукала можливості в нашій щоденній роботі розповідати саме історію з точки зору кінцевого користувача. Я намагалася стати ніби зрозуміти, як кінцевий користувач це використовує, і саме його історію, що от ми маємо фічу, ми її не розповідаємо з точки зору технічного, що ви клікаєте тут, і от там вам це з'являється магічно. А саме історію кінцевого користувача, якщо в нього є потреба, і що мені потрібно зробити, щоб її вирішити. Що мені потрібно згенерувати звітність по стану інформаційної безпеки саме в певному домені в мене зараз в організації, що в нашому сервісі я маю зробити для того, щоб це отримати. І таким чином ми з командою потрошки-потрошки перелаштовувалися під кінцевого користувача. Ну, це є такий досить такий obvious tip, так? Я думаю, я можу рухатись далі. Якщо з того боку тиша. Другий, насправді, це є теж досить таке очевидно. Хтось вже в цьому світі завжди хтось вже щось зробив подібне, чи майже таке саме, як ви маєте зараз втілити в життя. Тому я разом з своєю командою, я вже починала, от на момент цього другого кроку, це вже там десь другий спринт, я вже пробувала залучити команду, особливо фронт-енд UC, до цієї задачі. Ми шукали альтернативні, які вже є solution, аналізували її workflow, саме в сферах таск-менеджменту і дашбордів. Це була велика частина функціоналу нашого сервісу. І які є solution в informational security зараз. Пробувала я собі ставити і демо-версії, пробувала дивитися просто how-to, YouTube, їхні сайти, перелопачувала саме з точки зору, які проблеми кінцевого користувача вони використовують, читала відгуки на їхні альтернативи, де дуже часто знаходила саме, що користувачі жалілися на щось, що їм чогось бракує, а також відзначали, що щось їм дуже подобається. От, і такі речі давали мені розуміння, як будуть використовувати мої кінцеві користувачі цю річ і наш сервіс, і також давало мені ніби більше розуміння, коли я спілкувалася з продакт-овнером і кінцевим клієнтом. Так? Бо я могла дати їм якусь пораду, і ми частково якісь перебрали на себе помаленьку оце генерування ідей, фіч і продакт саме менеджменту. Ну і звісно, треба цією інформацією завжди треба ділитися з командою. І в нас було дуже мало в команді було дуже мало мітингів, де хтось говорить, всі решта слухають. В основному це були дискусії, і як відмітили на нашій ретроспективі, що слава Богу, в нас мітингів майже не було. Те, що було, це були такі робочі розмови, і саме в тих розмовах я намагалася якось знайти секунду, щоб показати важливість розуміння кінцевого користувача і бізнес-домену, саме informational security. От, це є другий пункт. Їдемо далі.
Наступне, що ми робили? Насправді це є такий важливий елемент, як на мене, тому що я робила це трішки по-іншому. Я знаю, на Совсерві багато хто працює саме по скрамівських рутинах. Я мала посаду requirement manager. Відповідно, я те, що в мене це було написано, я могла це використовувати в свою користь. Ми розробили чотирьохфазове планування спринта. Оскільки рік майже не було, коли ми підходили до самого планування, ми мали спринт pre-planning з product owner-ом. Тобто попередньо, тиждень перед тим, якщо в нас починається в понеділок, то десь середа або четвер, я мала розмову з product owner-ом, де ми визначали інколи, ми мали просто от чотири речення, що мені потрібно це і це. Ніякої деталізації, ні мокапів, нічого не було. Ми сетапили з ним годинний або півторагодинний мітинг, де ми визначали, що саме йде в наступний спринт, які об'єму фічі. Ми визначали high-level requirements на ходу, тобто в нас було півтори години, бо product owner і кінцевий замовник, вони, кажуть, самі не знали, що треба робити. Ми це брейнстормили і зразу ж на ходу оформляли якусь або high-level user story, або якусь мінімальну документацію. Наступним кроком було те, що я всю цю інформацію, яку ми наплодили, я відсилала команді для ознайомлення. Вони перечитували те, що було, навіть якісь драфти, де було купа тібідішок, але щоб вони розуміли оце, як це англійською мовою є to get the gist, тобто основну суть, що треба буде робити. І на sprint pre-planning з product owner я намагалася сфокусуватися на тому, яку потребу кінцевого користувача ми задовільнимо, коли додамо цей елемент до нашої системи. І це треба було чітко дуже прописувати саме в цю документацію. Ось. Потім, коли команда ознайомилася з основною цією інформацією, ми йшли на окремий мітинг, Spring Pre-Planning, де команда мала можливість задати запитання. Навіть там не було product owner, була тільки я, яка зараз була основним носієм інформації. І це дуже важливо мати pre-planning internal без product owner, тому що дуже часто команда не може задати тупих питань при кастомері. І я це переконалася на попередніх своїх проєктах. І такі pre-planning зазвичай з кінцевим клієнтом, вони дуже рідко мають сенс для більшості учасників pre-planning. На pre-planning мають бути люди, які беруть в ньому участь. Якщо ж майже вся команда сидить і просто втикає або кодає, якщо це дистанційно, одночасно з тим, і потім ще й навіть щось пропускає, то краще ці pre-planning з product owner і командою не проводити, а розділити їх на два, коли до product owner йдуть сіньори, архітектор, бізнес-аналітики, наприклад, а потім є окремий з командою, коли команда може реально інволвнутися в цей проект, заангажуватися повністю туди, і команда задає питання, на які ви відповідаєте або записуєте їх, щоб потім уточнити, ви уточнюєте якісь requirements або робите свої припущення, як би воно мало бути. Тому оскільки замовник дуже часто сам не знає, чого воно хоче, це є момент команді запропонувати, як воно має бути реалізовано. Ну і це є можливість додатково повчитися. Тобто розказати людям, що вони роблять і як воно буде виглядати. Наступний мітинг був, це є, знову ж таки, ми повертаємося до product owner, ці лідери команди, в моєму випадку це була тільки я, отримуємо відповіді на всі питання, які команда поставила, підтверджуємо наші припущення і приходимо до фінального узгодження якихось user stories. Оскільки я з командою вже перед тим переговорила, я знаю їхнє бачення того всього, я маю розуміння, на що вони хочуть підписатися, на що вони не хочуть підписатися, що мені треба з product owner-ом сказати, знаєш, чувак, це дуже класно, але там є от такі-то проблеми, давай ми це
почнемо робити в цьому спринту, закінчимо наступному, якісь розділимо на дві фази, або перенесемо, або дивися, ми вважаємо, що пріоритизація може бути іншою. І якщо з продакт-овнером прокрутити це кілька циклів, він погоджується на фідбек команди, навіть такий продакт-овнер, який каже завжди ні. Ось. І коли фактично на цій стадії вже майже вся інформація зібрана, і ми приходимо на спринт планінг першого дня в понеділок спринта, ми сайнемо таски, і знову ж таки дуже часто буває, що ще якась додаткова інформація доходить після вихідних, після демо минулої п'ятниці, але це вже йде набагато простіше, бо більшість інформації в нас є прописана. Але що тут найважливіше? Команда розуміє, навіщо ми це будемо робити, і тому команді легше дістати з неї комітмент, що вони це зроблять. Якщо команда дала свій комітмент, вона заделіверить це, навіть якщо треба буде, ну, піти поверх та піти по трупах і зробити все, що хочеться. Але вона буде це робити із задоволенням, тому що вона розуміє, що вона робить, як воно буде виглядати суцільно. Тобто internal planning, оцей pre-planning with the team, це була дуже важлива штука, яку ми робили, і воно допомагало зрозуміти, задати питання і зрозуміти, що саме відбувається. Ось. Добре, їдемо далі. Є хтось на лінії? Добре. Наступний крок, який я робила, це інтерв'ю з ключовими стейкхолдерами, зацікавленими особами. Тут малося на увазі продакт овнер, ми його продакт овнер називали, він продакт менеджер і представник клієнта. Це були окремі наради, до яких готувалася я з допомогою команди, де ми визначали основні якісь питання. Вони були так, як і open question, тобто коли людина може щось порозповідати, сказати так і ні. Так і були якісь деталізовані вже питання, але це питання в основному стосувалося бізнес-кейсу, тобто яку потребу ви задовільняєте на ринку, competitive edge, тобто які ваші переваги щодо конкурентів на ринку, чому ви вважаєте, що ви будете лідерами в цьому, бізнес-модель, як ви будете продавати ваш solution, і історія взагалі по роботі, з чим ви ще раніше працювали, які у вас зацікавлення, інколи навіть про хобі. Це дає більше зрозуміти людину, і це потім дає можливість з нею спілкуватися краще, ніби такий бонус. На цьому етапі виявилося, що бізнес-модель, яку ми думали, що ну, до того такий був у нас assumption, що компанія, кінцевий клієнт буде за по ліцензії продавати свій solution, і їм треба буде це продавати фактично підрозділи тобто informational department, так, IT department, вони будуть продавати для task tracking. Виявилося, що вони насправді це будуть продавати через board of directors, тобто через топ-керівництво, тому що зараз законодавство в Сполучених Штатах, ну, фактично керівництво робить відповідальне, якщо в них сталися якісь проблеми з інформаційною безпекою. Там дуже багато різних деталей, але насправді виявилося так, що ми насправді не дивилися туди, де треба. Замість того, щоб покращувати юзабіліті, що ми робили, так? Бо це ж task tracking система, має бути чіткість, легкість. Нам треба було дивитися на швидкість віддачі нових фіч, задоволення саме дешбордів, тобто не task management, а дешборди, де ми виводимо різні репорти, показуємо, як у нас все добре. Тобто фокус був у нас трішки зміщений, тому що ми не саме не розуміли бізнес-моделі, як буде продаватися наш solution і до кого її підуть продавати. І насправді, можливо, це doesn't make sense, бо тут треба дуже багато розповідати деталей, щоб зрозуміти, на чому саме клієнт збирався виграти і зараз насправді це робить, знаходить все нових і нових клієнтів, і наш продукт, який мав бути просто пілотом, зараз вже встановлений і його використовують. Ми
Ми все-таки на цих інтерв'ю дізналися, як вони будуть це продавати. Чим мені команда допомагала і як, що нам це дало? Звісно, ми готувалися до тих інтерв'ю. Я просила їх скласти список питань, подумати над цим. На одному з інтерв'ю я попросила, щоб всі були присутні, але хоча б слухали. Так? Дехто міг брати участь, тобто задавати питання. Це вже залежить від того, наскільки люди в той момент відчувають себе комфортно в спілкуванні з продакт-оунером і взагалі говорінні на такі бізнесові питання. Але я просила, щоб просто хоча б послухали. Звісно, якісь цю всю інформацію я потім шерила з командою. Давала їм якісь пояснення, і коли ми вже зрозуміли, як вони саме будуть продавати їхній solution, ми розуміли, на чому в них фокус. Тобто маркетинг і сейлс дуже, дуже важливим є в них, і ми більше під це фокусувалися. Після того, як ми показали нашу зацікавленість саме в бізнес-домені і показали, що це має переваги, бо ми швидше приймаємо рішення. В нашій документації, яка почала з'являтися, бо люди почали більше працювати, бо вони знайшли клієнтів, і вони зрозуміли, що треба арбайтен, так, на цій стороні, почали з'являтися такі слова, що ця фіча є важлива, тому що вона блокує продажі. Коли ж замовники бачать таке написане, і вони розуміють, що вони вже переживають за цей продукт, бо вже багато чого було зроблено в цьому, в них набагато більше є бажання це втілити, і стає зрозумілим, навіщо воно потрібно. Так? Питання, а це ж не user-friendly, а це ж хто цим буде користуватися? Але коли тобі кажуть, що кінцевий замовник дуже це просить, якщо це не багато ефортів, давайте це зробимо. Потім будемо з ним, коли ми це запустимо, ми випустимо новий реліз, де буде воно трішки покращено щодо імплементації, щодо юзабіліті і кваліті. Зараз нам треба відпустити базу, бо воно блокує наші продажі. Такі речі допомагали команді зібратися і релізнути те, що вони обіцяли. От. Дуже подібним, що ми зробили, це є інтерв'ю з Subject Matter Experts. Тобто люди, які знаються на домені, які працюють в домені і які стикаються з такими сервісами, які ми використовуємо. Що я особисто зробила? Я звернулася на попередню свою фірму, де я працювала, до Chief Informational Officer, тобто голову IT-департменту. Це там, де я сертифікувалася, і ми з ним поспілкувалися щодо сервісів, які вони використовують, щодо основних проблем. Так, бачите, я питала питання щодо процесів робочих, щодо рішень, які вони використовують, які вони планують використовувати, які є основні проблеми при впровадженні таких сервісів. Я перепрошую, тут хтось щось пише. Які є основні проблеми і які основні потреби? Що насправді дуже часто от на компаніях є така посада, як Informational Security Officer. Це людина, яка відповідає за інформаційну безпеку. І що цій людині потрібно для того, щоб краще виконувати свої обов'язки з точки зору моніторингу Informational Security в організації, що вона віддає вищому керівництву, як вона показує результати своєї роботи. І я провела кілька розмов з цією людиною і теж для себе отримала дуже багато важливої інформації. На це вже з команди ніхто зі мною не пішов, тому що ми distributed team, це відбувалося у Львові, так, за кавою, але вони допомагали мені підготуватися до інтерв'ю, ну і звісно, я розповідала, що там відбувалося і які знахідки для себе я знайшла, що насправді end-user думає. Ось, тобто не потрібно чекати, поки замовник
піде до енд-юзера і буде з ним спілкуватися і давати вам що. Якщо замовник не дає вам енд-юзера до себе, не дає вам прямі контакти, можна його знайти в себе. Геолокація зараз в більшості випадків вже не має значення. Ми настільки глобальна, ну, все настільки глобалізація на такому рівні, що ми фактично будь-що можемо знайти в нас в Україні чи навіть в місті, де ви є, спробувати знайти таких людей. Зазвичай subject matter expert – це люди, які горять своєю роботою, і вони хочуть про це розповідати. І це можна організувати, якщо є просто бажання. От. От це було дуже важливо для розуміння домену, для розуміння бізнесу замовника теж, бо я задавала питання, звідки ви знали про свій сервіс, як вам продали ваш сервіс, по яких рекомендаціях, чому ви вибрали саме це рішення, а не інше. Ось, їдемо далі, бо в нас щось трошки часу мало. Пункт шостий. Оце є дуже-дуже важливий. Список для лідера обов'язково, насправді. Для себе треба зрозуміти, навіщо людям знати домен, в якому вони працюють. Всі люди різні, і тому треба розуміти, що якщо ви приходите в команду, де до цього там сиділо просто кілька технарів, ну, вибачте, слово, може, якось ображаю, але так дуже часто є, які кажуть, мені не цікаво, я маю тут закодити згідно з common practice-ами, так має бути, так не може бути, тому що це є неправильно, quality набагато нижча, і людина, якщо ви лідери, хочете щось змінити, ви маєте завжди розуміти, що завжди буде якийсь опір навчанню, опір змінам і опір брати участь. Навіть брати участь от в тих інтерв'ю, в розмовах щодо requirement'ів, в розмовах щодо навчання домену, завжди буде опір цьому, тому що можуть сказати, ти requirement manager, ти цим і займайся, я тут кодаю, і я буду кодити, я тестую, я буду тестувати. Тому треба для себе, людина, яка хоче впроваджувати якісь зміни, вона має створити свій список причин, навіщо це потрібно. Якщо це PM, чи там, чи техлід, чи тімлід, я думаю, що є розуміння, що драйвує кожну людину, що людина вважає для себе важливим. Якщо PM є така гарна штука, як мотиваційний покер Юргена Пелло, де можна знати, що саме в команді є важливим, тобто це є статус, є якісь персональні досягнення, відчуття професіонала, чи просто соціалізація в команді. Тобто треба знати, що їх рухає і під ці причини, так, під ці ніби фактори сформулювати, навіщо тобі знати твій домен. Додати навіть до КАЄ, до Knowledge Evaluation, показати, що засвітити це замовнику, тобто ці причини потрібно для себе скласти, тому що скільки би у вас розмов не буде з людьми, ви маєте мати цей списочок, яким апелювати. І це буде повторюватися постійно. Але це є такий, ну, дуже такий корисна річ, мати список причин, навіщо це робити. От, мені це помогло. Добре, їдемо далі. Це теж класна штука, яка нам помогла зрозуміти замовника ще більше. Після кількох демо успішних, в нас були навіть standing ovations, аплодували стоячи, ми вже вийшли на рівень, коли ми могли багато що просити і навіть вимагати. Що ми попросили? Ми попросили кінцевого замовника, оскільки він якраз тільки почав демо робити своїм end-customer, тобто організаціям, які будуть впроваджувати цей сервіс, ми попросили його зробити це демо для нас. Зібрати команду, зібрати продакт-овнера, показати нам презентацію і показати, що він говорить людям, яким він продає. І тут якраз було важливо, щоб ми зрозуміли, які в нього є наголоси, що для нього як продажника важливо, які потреби він задовольняє. Це все ми, звісно ж, записували, переглядали, обговорювали.
цього виникло багато питань, які зразу ж зав'язалися дискусії. Ми поговорили про про наше рішення. І після цього команда, звісно, може, вона має більше інформації, щоб приймати швидше рішення. Рішення приймаються такі, які не потребують перегляду, вони швидше погоджуються. Тобто, якщо ми приходимо після пріпленінга і кажемо, що буде тут так, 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 так. Дуже часто ПІО каже: окей, мені все подобається, робіть. Команда задоволена, тому що ми втілюємо все, як вона хоче. Замовник задоволений, тому що в нього забирають менінгіт ще придумувати якісь елементарні деталі, так, щодо якогось, наприклад, workflow створення якогось об'єкту. Йому це не потрібно, він має важливіші речі. А команда тішиться тим, що ми придумали, ми втілили і всім сподобалося. Люди, які, особливо стартапери, які люблять, вони горять цією справою, вони дуже люблять цю справу, і тому вони будуть готові про це говорити. Їх треба просто питати, як на інтерв'ю, так і просити проводити демо, тому що вони хочуть про це говорити, і вони дуже цінують, коли їх питають і коли показують зацікавленість в їхньому продукті. Так. Добре. Восьме. Що ми зробили? Що ми коли здали перший реліз, це там, де наш проект мав вже закінчитися, ми віддали фактично пілот і прототип зробили. Прототип, так. І ми вирішили зробити реліз планінг. Планування наступного релізу з тої інформації, яку ми мали. Потім продакт-овнер і клієнт робили свій реліз-пленінг. Ми вирішили, щоб вони нас не своїми ідеями ніби не запихали нам в голову передчасно. Ми вирішили, не маючи ще цієї інформації, провести свій. Ми шукали якісь проблеми в тому workflow, який в нас є, думали про майбутні якісь тренди, думали про юзера і про замовника. Спілкувалися і саме з точки зору потреби кінцевого користувача і потреби замовника, і думали, що би ще було добре додати нашого рішення, які є елементи в альтернативних, які було би добре додати. І, звісно, ми це все, що знайшли, деякі ідеї попали в девелопмент. Дуже багато ідей співпали з ідеями замовника, і вони фактично, команда була дуже насправді задоволена, коли нам дали реліз roadmap. Другий реліз ми все-таки вже мали roadmap. І вони побачили, що там 70% ідей, фіч, які треба буде на наступні кілька місяців робити, це те все, що вони хотіли. Ну, це було дуже класно, вони були дуже excited, і, звісно ж, мотивація просто зашкалювала. Ось. Те, що ми показали свої якісь речі, і знову ж таки співпадіння, показали і продакт-овнеру, і клієнту, що команда зацікавлена, і що вона хоче працювати над цим продуктом, вона вважає вже цей продукт як свій, і головне, вона його розуміє. Тому продакт-овнер і клієнт більше готові віддати на нашу сторону якийсь decision-making. Навіть якщо не поділитися це з продакт-овнером і нічого не піде в девелопмент, це є дуже хороший момент, щоб команда задала питання і щоб зрозуміти, який є її рівень розуміння бізнесу, який є рівень розуміння саме нашого рішення, яке ми робимо, і дати їм подумати, як думає продакт-овнер. Оце залізти в шкіру продакт-овнера, щоб вони не казали: а, та що йому там треба, кілька фіч написати, він і того не може зробити. А отут дати можливість їм побути продакт-овнером, хорошим продакт-овнером, і щоб вони зрозуміли весь цикл розробки продукту. Трішки змінює їхній фокус з технічного на бізнесовий. От, після того, як ми це зробили, насправді це така хороша була річ, на другий реліз я почала передавати requirement management в сторону команди. Хто хотів
Я розбивала певні якісь фічі і просила чи QC ліда, чи просто QC, чи фронтендщиків, бекендщиків, хто хотів розписувати user story з всіма requirements, які я просто потім переглядала і додавала якісь деталі, якщо приходило щось від продакт-онера. Але що найважливіше було, вони мали сформулювати оцю назву user stories, фокусуючись на останній частині, які дуже багато хто забуває. As a user, так, as a director, for example, I want something to be, like, I want some ability to do in the solution. So that, тобто для чого я хочу це робити? І цю причину треба вміти артикулювати і вкласти слова. Дуже часто саме тут є основа розуміння бізнесу. Навіщо це юзеру? Навіщо це кастомеру? Тому що юзер сторі не обов'язково мають фокусуватися на юзера. Вони мають бути такі системні, як система, я хочу щось. Ось. І саме оцю частину треба було завжди прописувати. І тут вже люди думали, між собою спілкувалися, радили зі мною, як це правильно сформулювати. Інколи запитали і замовник каже: та, ти знаєш, тут, в принципі, ми не задовольняємо ніякої причини, ми дуже багато робимо, нам треба багато ефорту, щоб втілити цю фічу, а вона майже нічого не покриває. Давайте ми цього робити не будемо. От. І коли я це передала команді, їм спочатку це було важко, а потім стало все легше і легше розуміти, для чого вони втілюють саме це. І тестувальникам вони розуміли, що означає прийнята сторі. Це було набагато легше і також написати тест-кейси і протестувати певну якусь фічу. Це те, що ми починали, і я насправді почала це робити, але хочу на своїх наступних проєктах попробувати це робити більше. Це вчитися самим калькулювати business value user story, і також ROI. Тобто business value – це що приносить ця наша user story бізнесу, і який return of investment, тобто скільки повернення інвестицій в них є. Тобто ми вклали ефорту, наприклад, там 100 годин в development фічі, а business value в неї дуже є низенька. Тобто ROI дуже низький, і це девелопити ніхто не буде. Ми так просто дивилися в цей напрямок, я намагалася команді пояснити, що це таке, оце business value, що є такі речі, і ROI, ну, тобто, що ми можемо втратити дуже багато зусиль на річ, яка не буде використовуватися. І був дуже гарний випадок, коли нам прислали специфікацію. Product owner там з клієнтом дуже довго мусолили, вони вважали, що це дуже класна фіча, вони написали велику специфікацію. Ми її відкрили, тобто ми вже там 5 місяців розробляємо наше рішення, ми відкрили специфікацію і розуміємо, що це зовсім не те, що ми робили, так? Це виходить поза всі common practices нас в системі, поза основний workflow, воно дуже ускладнює. Це при тому, що на бекенді, коли ми розібралися, воно фактично нічого не міняє. Воно дуже дає мало business value, і ми це озвучили, ну, в смішній формі. Ми дали нашому замовнику відео дуже такого surprised man, ну, ржачне відео, яке проілюструвало, що ми були просто в шоці від тої специфікації. Вони над цим задумалися, порахували своїми KPI-ями, звісно, от подивилися, що ця user story нічого не дає майже. І ми відмовилися, хоча вони працювали кілька тижнів на специфікацію. І це було таке наше маленьке досягнення, що ми допомогли замовнику не витратити гроші. Звісно, як команда, ми могли пропрацювати, заробити для софтсерву купу грошей, бо це була фіча на спринт мінімум. Але в результаті замовник він би не отримав те, що він хотів. І те, що ми помогли замовнику побачити, де є value в його рішенні, він, можна сказати, це репутаційно ми набагато більше здобули, ніж втратили фінансово. І от це один з таких моментів був, за який ми всі себе відчули, що ми пишаємося цим як команда. От, і це фактично останнє, але
ще є один плюсик. Як лідер, коли команда питає, а як тут має бути, навіщо воно нам? Дуже часто я чула, як бізнес-аналітики чи проджект-менеджери кажуть, я не знаю, я спитаю продакт-онера, я спитаю кастомера. Тут лідер не має боятися просити команду приймати рішення, сказати, а як, яка є загальна практика в індустрії, що кажуть альтернативи, які є альтернативні рішення цієї проблеми, що роблять конкуренти на ринку, взагалі, що би ти зробив, якби би ти юзером. І коли є такі питання, команда, яка помаленьку починає взнавати свій продукт, вона дуже багато чого може сказати, і лідер просто має не боятися спитати про це і попросити рішення прийняти. І що більше команда хоче приймати таких рішень, це ознака того, що вона розуміє, що вона робить, і вона не боїться залазити, виходити ніби з зони своєї комфорту, а це саме є стимул до росту і стимул до хорошої роботи. Дякую. В мене все. Не знаю, чи є ще хтось. Є. Є. Хлопці та дівчата, чи є у вас запитання до Наді? Ольо. По Return of Invest, як ви, визначали цінність, скажімо, сторі для юзера? Цінність. Як я вже казала, ми тільки починали це робити. Основне, що ми робили, по-перше, ми визначили загальний ніби ефорт цієї фічі. Це є наш інвестмент, який ми вкладаємо в цю фічу. Потім ми спілкувалися потенційними клієнтами, оці, що ми мали Subject Matter Expert, ми читали, це мав би робити Product Owner, звісно, і клієнт, спілкуючись з end-юзерами, але ми читали приблизно, як це на ринку би сприйнялося, тобто є якісь альтернативи, є рев'ю на ці solution, тобто якщо є вже якась впроваджена система, багато хто каже, що от цього бракує, цього не бракує, і в принципі ми оцінювали. Ми так дивилися дуже rough, і основну роботу робив Product Owner, команда ж давала своє бачення, як вони це роблять. І ми просто придумали можна сказати, там, свою градацію в тих самих t-shirt сайзах, так, XL, L, M, S, і наші фічі, які йшли на реліз, по ефорту приблизному, estimation у нас був дуже приблизний, це я обов'язково мушу сказати, тому що дуже багато чого змінювалося, і робити такий детальний estimation у нас просто не було часу. Ми по rough estimate фактично на шкалі, якщо ми маємо X шкалу, це в нас був estimation ефорту, Y це business value, ми приблизно по XL, так, XLLM і так само ефорти визначали наш ефорт і наше бізнес value. І дивилися, що фактично все, що є, має маленький ефорт, але високий бізнес value, ROI велике. Великий ефорт і маленький бізнес value, ROI насправді дуже маленькі. Тобто ми собі так графічно просто для себе придумали. Дуже багато є в інтернеті, можете собі пошукати ROI of User Story, багато є підходів. Насправді цим в основному займається product manager, product owner і клієнт, а не команда. Ми це взяли для себе, щоб просто в команді дати розуміння, що такі речі робляться, і на що люди дивляться, коли приймають цю історію, так? На що product owner дивиться. Так, питання більш власне, як саме бізнес вели визначалось, тому що там ефорти це приблизно зрозуміло, як команда оцінює. Ну, той самий, можна сказати, planning poker. Ми мали кількість фіч на реліз. Ми дивилися ту, ми, я робила якийсь такий investigation, деякі фічі були дуже зрозумілими
дуже потрібними, тому що запити йшли від енд-юзерів вже, ми вже мали цю інформацію, і ми знали, що в них бізнес велью є висока. І ми від них відштовхувалися і дивилися. Знову ж таки, це все було більше на нашому розумінні системи. На цьому ніхто не планував якогось фінансового повернення, але це було корисно для команди. Тобто, якби я була продакт-онером довго, я би вам розказала про різні підходи. Я вам розповідаю те, що ми використовували. Воно було дуже таке rough і, знаєте, суб'єктивне і на пальцях, але все-таки я дала команді зрозуміти, що така штука є, і продакт-онер таке робить. От. Добре, дякую. Ще хтось, щось. Ну, у меня, наверное, не вопросы, а мое видение того, что я услышал, скажем так. Будь ласка. Вот, ну, из того, что я для себя, кстати, как осознал, да, что вы, получается, для того, чтобы ваш проект был успешным, вы полностью вовлеклись в сам стартап. Ну, скажем так, то есть вы покрывали часть работы, которая должна была возложена быть на клиента, на продукт-оунера, ну и остальных членов заказчика, ну, скажем так, участников заказчика, да, просто то, что вы приняли в этом участие, это помогло вашей команде быть успешным в проекте. И, ну, то есть у вас как лида, да, то есть у вас проект был успешным. Но на самом деле вы просто взяли на себя очень много ответственности по помощи самому заказчику, поскольку это был стартап, и в каких-то моментах вы сами определяли, какие фичи для него важнее в первую очередь сделать. А не он, ну, занимал, ну, то есть это было как бы его responsibility, но вы много responsibility сами выполняли. Ну, можна я на секундочку переб'ю? Ми це виконували вже тоді, коли продакт-овнер зрозумів, що в нас є розуміння, що вони хочуть робити, приблизно, так? Спочатку, звісно ж, ніхто нам цього не давав, і було абсолютно таке звичайне розподілення ролей, ніхто навіть не пхав носа не в свою сферу. Коли ж побачив замовник і клієнт, що ми знаємо, що ми робимо, і що ми, крім того, що ми просто можемо кодити, тестити і контролювати, організовувати роботу, ми можемо і думати і розуміємо, що вони роблять. Вони вже помаленьку почали знову ж таки не те, що давати нам можливість казати, що робити, а вони погоджували, чи ми правильно думаємо, чи неправильно, і прислухалися до нашої думки. Тобто вони, як вже казали, we judge your opinion. І це було таке досягнення. Тобто це не те, просто взяли і влізли, і набрали на себе купу не своїх обов'язків, а це ми полегшили роботу кастомеру і цим перейняли до себе великий, довіра до нас збільшилася, і ми просто могли зробити більше. От, так. Але, ну, дякую. Є ще щось, Юр? Не, Скажіть, ну будь я ласка. в этом же плане и говорю, то Так. есть я не о том, что вы на себя перехватили, а то, что заказчик почувствовал, что он может на вас выгрузить часть своей responsibility, он это сделал. Ну, скажем так, в этом нет ничего плохого, если за это платятся деньги там и все остальное. Вот, но то есть, ну, я для себя это вижу именно так. То есть это, конечно, классно для команды, для всего остального, но иногда надо просто иметь тонкую грань между ну, как бы, как я себе представляю, да, то есть брать на себя какие-то responsibility, ну, надо понимать, нужно ли их на себе брать или нет. Так, однозначно згідна, і тут дуже важливо читати замовника, мати з ним оцей такий trusting relationship, бо на інших проєктах я бачила, коли замовник тобі не довіряє навіть з часом, він просто, от є люди, які дуже часто не довіряють, це може зробити тільки, ну, негативно вдарити по репутації, тому що вам скажуть, що ви лізете не туди, де треба, сидіть і виконуєте свою роботу. Ми вам платимо не за це. Тому тут я згідна, треба чітко відслідковувати, де є оця межа. І навіть з цієї межі, от з цих 10 пунктів, всі можна виконувати, не залазивши ніби на територію продакт-овнера. Це можна виконувати в себе в команді. Ви є
Ну, тобто є два світи: проектна команда і команда з PO і з клієнтом. І те, що відбувається всередині в нас в команді, ну, не обов'язково має виходити назовні. Це як багато хто питає, чи в наш замовник не хоче agile, він хоче waterfall, і тому ми не можемо впровадити agile. Ну, ніхто не каже, що ви не можете в себе в agile впровадити всередині, а назовні, щоб це виглядало як waterfall. Те саме тут, в принципі. Не, ну, у мене все. Але дуже дякую. А хто ще скажіть щось, якісь свої враження, поділіться своїм досвідом. Ну, насправді я можу поділитися досвідом, там, коли я працювала PM-ом, іноді стратегія зробити трішки більше, ніж очікував від тебе клієнт на початку, а потім це для того, щоб завоювати його, отримати його довіру. Це іноді реально прикольна стратегія, тому що потім в тебе з'являється дуже багато свободи дій, коли тобі клієнт довіряє, він розуміє, що ви з ним на одній сторінці, тобто ваша команда фолоє його цілі. Знає його технологічну сферу, в якій він працює, от, і типу, хоче зробити той проєкт successful. От. Так, дякую. Хлопці, є ще запитання до Надії? Добре. А може поділіться якимось враженням, дайте мені якийсь фідбек. Мені було б цікаво. Це моя перша.